Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще не помер, корупція не подолана, тому нам є над чим працювати. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда нашого проекту працює, аби ви знали правду. Ми працюємо щодня, і наші відео будуть з'являтися у ваших гаджетах щодня, якщо ви натиснете дзвіночок. Дякую, що нам довіряєте. Поїхали! Про цю історію я вам розповідала кілька тижнів тому. Нагадаю, друзі, історія з побиттям військового, яка сталася на Львівщині. Ми взяли цю тему, тому що такі історії з'являються на нашій пошті майже щотижня. 30-річний військовослужбовець Державної прикордонної служби, важливо, що це доброволець, Назар Матвійшин став жертвою побиття на полігоні, де тимчасово дислокувався його підрозділ. Побив Назара капітан Зозульчак Іван. Нібито для профілактики. Про інцидент ми дізналися від сестри Назара, звати її Марта. Вона на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що це не поодинокий випадок. Побиття капітаном військових для профілактики відбувається на постійній основі. Що роблять солдати? Зазвичай мовчать. Чому? Бо бояться. У Назара стався внутрішній крововилив після цього інциденту внаслідок розриву печінки. Лікарі виявили у нього закриту тупу травму черевної порожнини, закритий розрив печінки, забій підшлункової залози, брижі тонкого та товстого кишківника. Все це не зі слів Марти, а із заключення лікаря. Я поговорила із Назаром, послухайте його коментар з цього приводу. Назар зараз на лікуванні. Ми приїхали на нову локацію, де ще нічого не було обустроєне. Це є поле, це є і ліс. І просто вийшов собі. У нас є два входи. Один вхід, там, де виходить пласт, де постійно постійні, там перераховують особовий склад. І є інший вхід, де ти виходиш, можна сказати, в поле і в ліс. Я тоді вийшов там і зробив природну межу, отак скажу, так? І в той же час підійшов до мене оцей капітан, який просто одним ударом просто попав мені в печінь, від чого я впав. Я не міг піднятися. Вже підійшов товариш і мене просто підняв. Я чи получив больовий шок, чи що. Ну і я це все терпів один день, другий день. Але настільки сильні були болі, що я вже викликали швидку і приїхали сюди. Навіть в госпіталі нічого не говорив. Всім розказував, що в мене апендицит, а вже виявилося втручання, що в мене просто розбита вся серця. Одразу почалося слідство. Державне бюро розслідувань повідомили, що винуватцю цієї історії загрожує до 12 років позбавлення волі. Але потім був суд, друзі, і офіцера, який побив, жорстоко побив цього військового, взяли під варту. З правом внесення застави у 200 тисяч гривень. Як ви думаєте, яким чином розвивалася історія далі? Ну, з огляду на чудові судові процеси в нашій країні. Правильно, капітан, який побив військового, вийшов на свободу. Він вніс потрібну суму і зараз вже не у буцегарні. Більше того, спокійно працює в тій самій військовій частині, власне, де жорстоко побив Назара Матвійшина. І, як каже сестра Назара, не тільки його, інших свідків і цього побиття, і жертв побиття цього капітана почали залякувати, і відповідно тепер військові просто бояться давати свідчення, розуміючи безкарність всього судового процесу. Рідні Назара подали апеляцію на це рішення, але суд не змінив свого вируку. Зозульчак вийшов із СІЗО, і зараз єдиний метод впливу – це публічний. Причому, друзі, не тільки хочеться відповідальності щодо цього кейсу, але хочеться зрозуміти, яким чином так влаштована система, що Назар має знову з'явитися у тій самій частині, в якій, власне, його і побили. Після ВЛК, яке має статися на початку серпня. Послухайте. Зараз 6 серпня я проходжу ВЛК. ВЛК зробить мене працездатним, це стає на всі 100%. Я вертаюся в ту ж саму частину, де всі офіцери категорично настроєні проти мене.
Плюс в цій частині знаходиться він. Зараз я маю інформацію, що його і не будуть переводити на час слідства в іншу частину. Це тобто 2144. А 2144 у нас займається всіма львівськими прикордонними заставами. І його будуть переводити, і мене мають перевести теж. А ті, хто там залишився, окрім цього пана, це люди, які налаштовані проти вас негативно і можуть мститися, я правильно розумію. Були вже ж такі натяки, так? Ну, звичайно. Я знаю товариша, який давав свідки, що йому вже починали там... Ти що писав заяву, що ти щось бачив. Та і плюс він після того інциденту, який стався, він заходив в палатки, цей же капітан, підходив в палатки і людям казав, якщо ви щось там скажете, що ви щось бачите, дуже погано закінчиться. Коли його забрали, люди почали щось там говорити. Вже збиралися і свідки, і збиралися оці люди, які розказували, що в палатках він запугував людей. Щоб нічого не розголошували. В нашій країні переведення із однієї частини в іншу і взагалі з під одного підрозділу в інший займає надбагато часу. Я сама мала кількох друзів, які протягом року не могли перевестися. Відповідно, весь цей час, якщо Назара визнають працездатним, він має перебувати в тій самій частині, де його, власне, і покалічили. Що робити з цим? Я хочу звернутися публічно до командування медичних сил, до військового командування Збройних сил України і НАТО прикордонників для того, аби стало зрозуміло, що подібні історії із побиттям і застосуванням сили, грубої сили, яка потім відображається на просто жахливому стані військових, медичному стані, що це не має існувати, ми не Росія, в нас не має відбуватися дідовщина. Ну і другий кейс з переведенням, якщо існує чимало причин, аргументованих із переведенням, то це має відбуватися в більш легкий спосіб, аніж воно є в нашій країні. Друзі, хочу знати ваші думки в коментарях щодо цього процесу. Знаю, що чимало військових, особливо ті, що займаються командні позиції в батальйонах, в ротах, напишуть, я ні, на повір, є такі військові, з якими існує тільки така методологія спілкування. Ну, принаймні, я вже чула це після кількох наших відео. Я не згодна, але ваше право висловлювати такі свої думки. Друзі, напишіть в коментарях свої думки щодо всієї цієї історії. Для нас важливо їх почути. Ну, і сподіваюся, що справедливість таки досягне свого результату. І винний буде покараний, а Назар, доброволець, перейде в частину, в якій буде захищати нашу країну вже в інших умовах. Не бійтеся говорити правду, це зараз про військових, які наразі мовчать, адже за що ми воюємо. Підпишіться, будь ласка, друзі, на канал Яніна Соколова, поставте дзвіночок і будьте з нами щодня. Ми працюємо, аби ви знали правду. Путін не помер, корупція не подолана, та й чимало є про що говорити, аби змінити нашу країну на краще. До зустрічі завтра. Па-па.